Я не знаю, що казати. Всім привіт! Сьогодні неформатне відео. Сьогодні ми готуємо шашлик. Зима закінчується, ще досить холодно. Але ми вирішили розпочати сезон шашликів трохи раніше цього року. Будемо готувати шашлик на вертикальному мангалі нашого виробництва і на дровах, які рубає наш потрібнювач гілок. А саме це були ДС-100 і ДС-120. Відеоогляди процесу рубки дивіться на нашому YouTube-каналі. Смачного перегляду! Ось розпочинаємо процес готування шашлика. Розпочнеться він з розпалювання самих дрів. Чи дров, як там правильно. Напишіть в коментарях, як правильно це говорить. Запалюємо лучину. Ось ще. Готувати будемо на сухій акації, на клені та раб. Мангал розгорається. У цьому мангалі потрібно використовувати різні суміші для розпалення вогню. Він добре продувається, вітер сам його розпалює. Дрова, як бачите, добре горять. Ну, це суха акація, сухий граб та сухий клен. Ми їх рубали. Чи влітку, чи восени, я не пам'ятаю вже. Подрібнювачем ігілок 100-120. Гарна фракція виходить, дуже зручно для цього мангала. Довжина 12-15 см в середньому. Так, накидуємо сюди дрова. Хай вони поки розгораються, а ми підемо насаджувати м'ясо і будемо смажити прямо на вогні. Можете написати, наскільки ми шалені чи шальні. Ось і починаємо смажити шашлик. Кажу, куди? Ось поставили м'ясо смажитися. Ми смажимо в даний момент 2,5 кг. Але на даний мангал можна розмістити до 8 шампурів і по вазі приблизно десь 4 кг можна одночасно смажити. В мангалі виконані зручні пази, по яких можна переміщати шампури, відставляючи далі або ближче до вогню. Тим самим керуючи процесом готування шашлика. Для надання шашлику специфічного аромату та смаку мені подобається поливати його пивом. Зручно тут це робити. Поливаєш один шашлик і рівномірно поливаєш стіл. Приніщено шашлик, аж там. Процес готування зайняв приблизно з пів години, це з розпалювання. Спалили приблизно ящичі труб. Жару ще залишилося на таку ж порцію шашлику. Тобто ефективність набагато вища, ніж звичайного мангалу.